І хоча він має назву Бердянський, але вже понад півтора року працює у Запоріжжі. Державний педагогічний університет. Місяць попрацював в окупації. Потім викладачам вдалося евакуюватися до обласного центру, розповідає його ректор Ігор Богданов. Ми зберігли університет і ми забезпечили його розвиток. Бо в цьому 2023 році у нас вступна кампанія набагато більш вдала і результативна, ніж в 2022 році. Будівлю Бердянського педагогічного університету захопили окупанти, каже Ігор Богданов. В наших приміщеннях декілька десятків молодих людей. Є там частина наших колишніх співробітників, які пішли на співпрацю, є колаборантами, імітують освітній процес. Здебільшого ми бачимо їх як учасників пропагандистських заходів. Ігор Богданов згадує, його рідне Бердянськ окупанти захопили на початку березня 2022-го. Та вже через декілька днів йому запропонували очолити університет під російським триколором. Це 4 озброєні особи в балаклавах. Тобто я бачив тільки очі, обличчя закрите. Ви, ректор, будь ласка, проїдьте з нами. Мене вивели, одягли мішок, щоб я не розумів, куди мене везуть, забрали телефони, зняли мішок з голови, я побачив, що я знаходжусь в кабінеті голови райради Бердянської. Потім я зрозумів, що там зробили комендатуру міста Бердянська. Відповідь моя була відверта. Я український вчений, я залишаюся з Україною. Після ректора відпустили, аби він зміг обдумати пропозицію. Каже, окрім представників ФСБ, очолити різні посади в адміністрації окупаційної влади йому пропонували й знайомі, які перейшли на бік Росії. Тоді вирішив виїжджати з родиною. Розповідає, шлях до Запоріжжя обрали через Пологи та Оріхів. Приїхати довелося зо 20 російських блокпостів. В нас був інцидент на останньому блокпості в Пологах, де майже віджали в нас автівку. Так вийшло, що я стояв першим в колоні на виїзд вже безпосередньо на Оріхів. І підбіжали росіяни. Це вже без балаклав, з відкритими обличчями. Всі ми з машини, ми вийшли в чому були, в машину сіли озброєні і поїхали. Ми залишились взагалі без речей, без документів, без телефонів, без нічого. Але повернули автівку хвилин через 20, сказали, що поїхали там, ваші десь стріляють, подивіться. Та навіть після цього окупанти не переставали залякувати людей, які чекали на виїзд. Ігор Богданов каже, після того, як їм повернули автівку, її ледве не розчавив ворожий БТР. Ми там ухилялись від того, щоб нас не розчавили цим БТРом, а потім пропустили, сказали, їжджайте, але швидко. І ця ділянка дороги на дві полоси, одна полоса – це противотанкові міни. Там ділянка невелика, декілька кілометрів, поворот і вже український блокпост, наш прапор і сльози на очах. Це правда. Нині, каже ректор, Державний педагогічний університет розташовується в одному з запорізьких вишів та завдяки грантам відновлює свою матеріально-технічну базу. Втім, зізнається, разом із викладачами мріють повернутися до стін рідного університету. У нас є план. Ми збираємося в нашій актовій залі, святкуємо нашу зустріч. Кожен розказує про свій шлях під час війни, як виїжджав, як переживав, як працював. На наступний день, я вже говорив, ми беремо миючі засоби, ганчірки, відра і вимиваємо університет. І продовжуємо працювати. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.